приблизно з такими всякими корягами. Теж багато всяких сучків. Тому що отакі от прості дрючечки, є повний інтернет дровоколів. Можна навіть отак. Оп. Усилена робоча поверхня. Двигун у нас електричний на 4 кВт, 220 вольт. Всім привіт, гості, підписники та глядачі мого каналу. З вами Вовка Брус, і в сьогоднішньому відео ми будемо заготовлювати дрова на опалювальний сезон. Тобто на зиму. Вже в нас кінець літа, скоро осінь, і там за осінь не за горами зима. Так що в цьому році плануємо зробити систему опалення на дровах. Подивимося, як вона в нас вийде. Кому цікаво, підписуйтесь на канал, слідкуйте за каналом, там все будемо показувати. Ну, поки створювали даний дровокол, вже Сергій Миколайович переколов усю ту кучу корявих таких дров, які я підготував, щоб зняти відео. Приблизно з такими всякими корягами. Ну, каже, я там оставив тобі 5 дрючків, покажеш, як коле. Ну, все одно. Була ціла купа, він їх вже переколов. Як створювали даний дровокол, задача була яка? Зробити такий дровокол, щоб він колов не отакі от якось у береза простенькі дрючки, а колов такі колоди, в які складно розколоти, наприклад, сокирою чи колуном ручним. Тому що це сама більша така трудомістка робота, колоть дрова. Спочатку зараз попиляємо бистренько, старенькою нашою пилочкою, а потім почнемо колоть. І в кінці відео, додивіться до кінця, покажу, як коле от такі дрова. Я вам підготував от такі от дрова, щоб показати, як воно буде колоть. Ось такі ось, тут теж багато всяких сучків, сучкуваті, от такі ось. Ось дуже така показова колода, я думаю, цікаво буде, як воно буде колоть. Тому що отакі от прості дрючечки, є повний інтернет дровоколів, які колять ці дрючки. Але хочеться показати дійсно, що дровокол він должен колоть все підряд. Ну, я не кажу, що це найкращий дровокол. Це просто такий бюджетний, можна сказати, дровокол. І більш-менш якісний. Ну, нам його, в принципі, з головою хватить. У нас тут 2 дворища, ми можемо топити ним без проблем, я думаю. Буквально оці всі дрова Сергій Миколайович перерубав за один день сам, до речі. Є, звісно, дровоколи, на гідравліці, електрогідродровоколи. То, звісно, зовсім друга річ, тому що там ціна його, собівартість набагато більша, ніж отакий агрегат, і складність його виконання теж набагато більший. Це такий простенький, більш-менш дровокольчик, який нам обійшовся не в дуже велику суму коштів. Ну, тут саме дорожче це мотор. Мотор у нас був. Просто, якби у нас мотора цього не було, то вже було б трохи дорожче. А так, то в принципі він обійшовся нам в якісь там 1005 гривень. Це із електродами, і з усім. Так що зараз ми із Сергієм Миколайовичем бистренько пиляємо отаку кубку дров. Покажемо, як їх коле спочатку, потім перейдемо до більш складніших колод. А потім уже в кінці відео я зроблю обзорчик, більш детально покажу, що складається наш отакий от бюджетний дровокольчик. Так що залишайтеся з нами, всім приємного перегляду, а ми будемо працювати. Вийшла із строю наша Алко. Тепер ми взяли нашу древню щіль. Ну як щіль? Стіхел, щіль, походу китайська. Поки працюємо.
Головне, щоб це гостре було. Далі тут немає як нам рухатися, тому зараз ми їх переколимо. Ну і заразом покажемо, як коле оті перяги. Я туди трошки відкидав, більш-менш такі стрьомні. А так як отаку березу колоть, то покажемо легенько. І тут у нас такий торшничок для дров. Уже більша половина закладена. І так, зараз ми поколимо оці дрючки, що легенько коляться, і поступово будемо переходити до складніших і до складніших дрючків. В общем, запускається неважко. Фішка в тому, що ми заразом колемо і удвох складаємо. Один коле, другий складає. Так набагато швидше виходить. У нас задача не стоїть повністю його пооділяти оці дрючки, а задача стоїть просто розколоть, щоб був доступ кисню, ну, щоб легше сохло дерево. Да, щоб швидше висохло і все. Те, що воно трошки отут не розділяється, там нічого страшного в тому немає, тому що у нас там такий котел буде, що можна цілі оці дрючки вкидати, аби сухі тільки. Ну, в принципі, і мокрі там можна палити. Ну, краще ж воно, як воно висохне. Ну, а для бані, то нам оце якраз такі цурки такою довжиною якраз підходять. В общем, з такими працює без нагрузки. В общем, один оператор працює на станку, а другий підносить сюди дрова або відносить ті дрова. В общем, тут у нас така пересувна опора, можна поставити під легким движенням руки, переставляється на довшу колоду чи на коротшу. Швидкість обертів самого колуна приблизно успіваємо поміняти дрючок або його положення. В общем, швидше не треба. І повільніше теж. Звісно, з технікою безпеки треба дружити, щоб пальці туди не вперти, бо одріже зразу, мабуть. Ну, це такі дрючки без нагрузки і без будь-яких великих фізичних затрат. Рубаються вони. Або не рубаються, а коляться.
Хтось там писав. Та в нас тут колуном ось легенько я став. Ну, понятно, дуб, таке дерево. Воно плотне, але колиться, коли сухе, легенько. Ну, колуном, звісно, таке дерево не важко колоть. Але я гадаю, що отаким колуном легше все рівно колоть. Не треба ні замахуватися, ні піднімати оце вище голови. Дрючок такий. Потім додолу воно не падає, ми не підбираємо його з долу. Ось прямо безпосередньо порубав, склав і поніс в місце сушки. Ось, пожалуйста, сучок. Без питань. Ламає він усе. Оце груша в нас. Груша така, вона доволі в'язке дерево. Хто знає. І так, понімаємо, да? Коли ми сокирою рубаємо його, потім вище голови піднімати, треба кидати. Тут не так, тут виставляємо приблизно. Це липа, мабуть, а не груша. Ось, бачите, кусочок вже відкололи. Головне почати. Це груша, так? Це липа. Ну, дуже похоже на грушу. Груша є, зараз буде. Опа. Зараз буде і груша. Липа, вона в'язке дерево. Треба отак одривати. Теж приміняти фізичну силу. Як невелика колода, то ми його не одриваємо, ми його і так укидаємо. Ну, в принципі, навіть якщо сокирою рубати цю саму липу, теж напряг ще той. Багато коментарів є доточити ось сюди ще отакі вилки, щоб дужче розривало. Дужче воно розривати не буде. Або хоч і буде, нам воно не треба. А зробити вищим сам колун, сам робочий орган, якщо вищим зробити, то збільшиться плече нагрузки. І буде він просто-напросто навіть при таких простіших дрючках зупинятися. Так, ну це теж в нас липа. Починаємо так трошки з краєчку. Хоп. І откусили. Можна навіть отак. Оп. І тут по порядку. Ну це без сучків, то понятно, що тут все легко і просто.
Пахне, до речі, липою, як у бані. Теж є, багато відео дивились. Рубають вони березу в основному, те, що легко колеться, показують на відео. Мало хто показує на відео, коли такі сучкуваті розсохи колють колунами. Звісно, ті, що гідро, там можна зробити, щоб він колов його на четверо зараз і так далі. Але ж там буде стоять він набагато більше. Де там груша? І так, друзі, оце в нас груша. Дивимося, откуда, з якого боку тут підійти спочатку. Так. Немає з якого боку підійти. Будемо так пробувати. Так, ну, остановилось. Сили не хватило. Не хватило трошки. Так. О, бачите, вже легше. Бачите, це просто одламали, пошти одламали. Нічого. Бачимо, да, така штука неоднозначна. У нас такі ті, що вручну люди рубають, на мусор викидають такі дрючки, щоб не рубати їх, щоб і не бачить навіть їх. Так, ну тут що вже? Все одно одламаємо. Одламаємо цю штуку. Що нам її одламати? Отак от ламаємо. Нема такого дрючка. І це груша притом, це не дуб і не береза. Це яке воно в'язке. Да, воно тут таке. Ну все, воно згорить. Теж такий цікавий горіх. Бачимо сучок тут, ще один сучок, ще один. Начало вже є, значить діло пойде. Горіх теж таке дерево в'язкеньке. А ну отак прямо в сучок зараз його розламує.
Що в нас ще цікаве таке є? Оце клен. Теж багато сучків. Сокирою розрубати його складе труднощі, мабуть. Зараз отак посередині прямо. В принципі, клен. Клен є клен. Абрикоса. Начало положено. Тоже таке в'язке дерево. Чуть такий звук, да? Як отаку. Що в нас ще? Оце яблуня оця, да? Інтересна така теж яблуня, або цікава така яблуня. Зараз ми її почнемо. Яблуня важко колиться. Хто колов яблуню, знає, що це таке дерево, особливо сухе. Теж в'язке. Отак. Отаке от, бачите, розколює. Ну, висохне. Ось це теж дуже таке цікаве. Це липа, да? Липа сучкуваста. Ламає липу. Нам головне туди запустити воздух, щоб воно сохло. Чого? Друзі, це саме складне береза. Це максимум складності. Ще отакий горіх.
Теж цікавий. Поколем. Так, бачимо, да? Пішов прямо по сучках. Ну, воно вже тріснуло, розкололо. Просто не хватило інертної сили додавити. Ну, ми його додавимо. Що? Додавило. І далі йому вже легше. Горіх теж він міцне дерево доволі. І в'язке. Що того, щоб колоть його. Так, для транспортировки даного агрегата є такий подовжувач. І з ним легенько Сергій Миколайович без труда трошки від'їде назад. Все. Починалося все з рами. Шасі і рама. Рама повинна бути міцна, по максимуму міцна. У нас вона зроблена із швеллера. Бачимо, із сотки, із доволі ще такої грубого металу, ще солдеповського. Так. Ну і тут, відповідно, шасі. Тут всі знають, як воно все устроєно, так що можна зробити. От така рама. Бачимо, переварювалася, бо ставили сюди слабший двигун. Потім вирішили поставити більш мощніший, тому що меншого двигуна не вистачало потужності, тому доварили, ми підняли. Тут площадка для двигуна, двигун. Все це просто можна зробити. Так же ж? Всім понятно. Так. Ну і тут така опора. Тут все понятно. Двигун. Потім зверху рамка. Також. Теж бачимо по кругу. На якій, отак на косині, устроєна площадка. Але не просто площадка, а там знизу також. Де йди, синок? Да, прилічно. Також усилена робоча поверхня сотим швеллером. Бачимо, да? Не просто тут площадка, а вона знизу тут усилена швеллером, теж соткою. Тут площадка, далі в нас тут на цій площадці зроблене місце для редуктора. Сам безпосередньо редуктор. Робоче співвідношення його 1 до 20. Куплений був в інтернеті на OLX, знайшов, по-моєму, за 1000 гривень. Ще й з доставкою вийшло. В общем, ну, це було до війни, так що зараз ціна трохи більша може бути. Ну, нам вийшло 1000 гривень. Це невелика ціна, я думаю, для нього. Тут у нас іде ремінна передача, шків. Купляли ми його до відкоруба, хотіли відкоруб робити до мотоблока. І оцей шків прийшов із відкорубом, із модулем. Ну, ми його використали сюди, але усилили його отаким ось, не усилили, а збільшили його вагу отаким от типу маховиком. Бачимо, да? Теж така байда желізна. Це для того, щоб була більша інертна сила. Так, ну і тут виход вал, тут на шпонці, потім отакий от вал, діаметр, мабуть, около 70 мм, і тут корпус. Сам робочий колун зроблений отакого. Ми його спочатку зробили більший, але він не рубав, а застрявав і встановлювався. Потім ми його зменшували і от віднайшли якраз таку робочу штуку. І зверху приварили молоток такий.
щоб він тут, виходить, починає колоть, а далі усім ділом трошки починає розривати сам дрючок. Ну, тут все просто. Так. І тут отака от зроблена система. Це доробили таке отверстие, щоб тирса оця вся самовольно випадала сюди. Так. Також це все діло усилене. Ну, просто метал приварений, обварений качественно. І такі зроблені розпорки. І тут от така от опора чи підпора, як називайте, як хочете, теж сотка швеллер, тут пластина. І все. Це для того, щоб можна було переставляти. Коли в нас менший дрючок, вище ставимо, коли більший дрючок, опускаємо вниз. Ну, теж доробили ось сюди площадку, щоб воно опора була нормальна її. І виходить доволі непогано. Редуктор у нас. Ось така табличка тут є. Да. Так, що написано? Редуктор, знак качества, Ч100. Собрали. В общем, такий, І отакий значок такий. Коли на машині ну-ка. летить. Да. кому потрібно, може почитати, що тут пописано. Це Да, є. можете почитати. Двигун у нас електричний. Да. На електриці підстояний. Да. Тихенько. Да. Двигун у нас електричний на 4 кВт, 220 вольт. Да, у нас такий він. Да. Да. Да, підсобали його так. До електрики, що електрику там робили. Так, Матвій, тікай, я дорозказую і прийду знімати про твій трактор. Да. І про мою ферму, хорошо? Хорошо. Не забудьте. І хай побачить. Так, ага, на двигуну ось табличка теж є. Ну, так. Кнопка пуску зроблена ось тут недалеко біля оператора, щоб можна було швидко виключити у разі чого і включити. Недалеченько, да? Недалеченько. Дякую всім, друзі, за перегляди. Підписуйтесь на мій канал, залишайте коментарі, ставте лайки. Переходьте на канал, дивіться інші мої відео. Там по заготовці дров є теж цікаві відео. І з відкорубом є до трактора нашим. Також є і цей дровокол, попередній в його виконанні. Так що заходьте на канал, дивіться. Бажаю всім миру, здоров'я і добра, Україні перемоги. Ну, перемога буде за нами. Дякую за перегляд, до побачення.